Вибори – це не тільки можливість змінити владу. Чесно проведені вибори – це міжнародна репутація України та головний доказ демократії. Місцеві вибори у Житомирі пройдуть вже зовсім скоро, і судячи з брудних кампаній, які провели кандидати, громадські спостерігачі очікують велику кількість порушень. Міліція готова до фіксування правопорушень. Валерій Рудик говорить, готові до роботи під час виборів всі, у строю відсутні, хіба що вагітні та хворі. Трапляються якісь заходи там масові, то вони в основному, це як ви вже відмітили, чорний піар. Міліція на сьогоднішній день знаходиться в стані підвищеної готовності і забезпечить спокійне волевиявлення народу при проведенні цих виборів. Окрім міліції, за правопорушеннями слідкують активісти. Наприклад, рух «Опора» створив мапу, на якій відмічається порушення і ті, хто їх скоїв. У Житомирській області кандидати організовували безкоштовні екскурсії для школярів та ставили виборцям металопластикові вікна. Найпопулярнішим порушенням є білборди без вихідних даних. Да, вони типові. Незаконна агітація, агітація в невідведених місцях, порушення правил благоустрою, агітаційні дані без вихідних даних, так і продовжують. Навіть сьогодні, четвер, два дні до виборів, нові борди без вихідних даних. Також проблемою стане день тиші, коли агітувати не можна. Під час минулих виборів агітація на білбордах продовжувала висіти, а кандидати вигадували приховану рекламу. Що хто буде зривати ту виборчу агітацію в день тиші, то хотів би ще раз вас, щоб ви зверталися не до органів внутрішніх справ, а до тих комунальних служб, які відповідають за ці питання. От, а не так, що от я знайшов, от дивіться, підіть і міліція зірвіть. Ми цього робити не будемо. Валерій Рудик говорить, що зривати політрекламу у день тиші може будь-хто з жителів міста. Та головною битвою на цих виборах буде запобігання фальсифікації. Громадські активісти готові зробити все, аби виявити такі речі. Будемо викликати наряди міліції, якщо це будуть, якщо нами будуть зафіксовані порушення. Однозначно будемо складати акти про порушень, щоб це не ввійшло в історію, а було на папері зафіксовано. Всі наші короткотермінові спостерігачі і довготермінові спостерігачі пройшли навчання. Вони знають, що таке фальсифікація, їх класифікацію, підвидів фальсифікації і як це упередити. Місцеві вибори відбудуться 25 жовтня. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.